Ви дивитеся новини на відкритому. Новий формат взаємодії влади і громадян – ЦНАПи. Вони розривають бюрократичний ланцюг. Працюють за принципом єдиного вікна та прозорого офісу. Дніпропетровщина утримує всеукраїнське лідерство за кількістю центрів надання адмінпослуг. Як це вдається, говоритимемо із заступницею директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Оленою Лічманенко. Вітаємо вас, Олена. Розкажіть нам, будь ласка, скільки сьогодні ЦНАПів в області і які перспективи розвитку регіональної мережі? Ну, дійсно, ми вже котрий рік поспіль дуже так активно, впевнено отримуємо позицію всеукраїнського лідера. І на сьогоднішній день у нас на території 60 ЦНАПів працює. Але головне не кількість, головне якість. І ми дуже радіємо тому, що сьогодні центри обслуговують населення не лише в 13 містах обласного значення, не лише в 16 районах, а також в 17 об'єднаних територіальних громадах. Це в сільських, в селищних територіях. Ну і дуже сподіваємось, що найближчим місяцем ми відкриємо урочисто ще 6 нових центрів, які є у нас учасниками міжнародної програми, програми «Юліт з Європи». А які сервіси в ЦНАПах найбільш популярні? Можливо, якісь нові послуги будуть запроваджуватись найближчим часом? Ну, звичайно, для міст найпопулярнішою послугою залишається реєстрація місця проживання або зняття з реєстрації місця проживання. Для районних ЦНАПів це все, що пов'язано з земельними ділянками. Це послуги по лінії Держгеокадастру України. Якщо говорити в цілому, то, безумовно, дуже поширеними популярними послугами серед населення є державна реєстрація нерухомості та інших речових прав. Ну, а якщо говорити про інноваційні сервіси, то ми дуже радіємо, що на сьогоднішній день, знову ж таки, Дніпропетровщина – це регіон-лідер, і в нас вже в 3 територіях запроваджено в ЦНАПах обслуговування громадян і суб'єктів господарювання щодо реєстрації, перереєстрації транспортних засобів і видачі обміну посвідчень водія. Це у нас 15 травня минулого року першим містом стало місто Кам'янське. З 4 жовтня минулого року цей сервіс запроваджений у ЦНАП селище Слобожанське. Ми очікуємо найближчим тижнем підключення до реєстру Міністерства внутрішніх справ ЦНАПу міста Апостолова. Це велика об'єднана територіальна громада, 25 тисяч мешканців вона налічує. І враховуючи, що сьогодні послуги з реєстрації транспорту, з видачі або обміну посвідчень водія є екстериторіальними, тобто можна зареєструвати будь-якому куточку України, то, безумовно, туди можуть звертатися всі мешканці нашої області. От у команди ЦНАП Дніпропетровщини з'явився власний логотип «Смайлик» і слоган «Твій файний супермаркет послуг». Чому саме супермаркет? Що це означає? Знаєте, в нашій команді є великий друг, це наш колега. Колись, в 2017 році, він мені сказав, ну, уяви, каже, людина може придбати там молочні продукти або хліб в маленьких крамничках або в латочках, але людина йде до супермаркету, бере кошик і одразу за один візит закуповує все, що необхідно для неї особисто, для її родини, так і в ЦНАПі. Людина заходить до одного приміщення, до одного офісу і за один візит може вирішити всі свої проблеми. І не тільки з отриманням якогось конкретного документа, а з вирішенням життєвої ситуації, наприклад, народження дитини, свідоцтво про реєстрацію малюка, реєстрація місця проживання, оформлення допомоги при народженні. От скажіть, ЦНАПи Дніпропетровщини – це такий осередок креативних флешмобів. Так. Які ініціативи чекають на мешканців найближчим часом? Всі, мабуть, знають, що 21 лютого – Всесвітній день екскурсовода. І ми ще в минулому році прийняли таке рішення. Ми поєднали те, що не поєднується. Ми об'єднали ЦНАПи, об'єднали туризм. І в цьому році, буквально в п'ятницю, ми проводимо вже другий такий флешмоб. Все буде ЦНАП, все буде туризм. І я звертаюся до мешканців нашої області з проханням приходити до ЦНАПів цей день не лише для того, щоб отримати якусь довідку або якийсь там інший документ, не тільки для того, щоб отримати консультацію, а щоб отримати естетичне задоволення, тому що будуть тематичні виставки представлені, будуть фотозони зроблені, будуть фотогалереї представлені. Ну а також у нас ЦНАПи попрацюють в якості віщунів. Вони запропонують нашим дніпропетровцям, бо мешканці Дніпропетровської області, вирішити, в якому місці в нашій такій просто дивовижній мальовничій області вони мають обов'язково побувати в цьому році. Тому, будь ласка, приходьте. Дякую вам, що завітали на відкритий.
Сьогодні у студії була заступниця директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко.